Прем'єра гоголівського «Ревізора» нарешті відбулася на сцені Дніпровського академічного театру драми та комедії. Треба визнати, що автори змогли заінтригувати глядача, добре підігріти очікування. Це такий, можна сказати, артист-авантюрист. От, десь так. Ну, така багатогранна така личність, дуже ексцентрична, спильчива. Необычный, будем говорить, такой человек. И хоть выстава уникальна, створена саме зараз и саме для цього театру, тобто вона має свої пластичні рішення, незвичайні трактування ситуації, вчинків, але сутність залишається та, яку її мав на увазі Гоголь – вияв та осудження людських пороків. Как можно прочитать чужое письмо? Ну, это нонсенс, это нельзя делать. Но он это делает, и более того, он получает удовольствие от этого. И когда он другим говорит, что это я просто есть такие интересные места, что голова кружится от того, что его захватывает. Своє завдання театр бачить в тому, щоб боротися за свого глядача, нового глядача, постійно доводити, що в театрі може бути несподівано цікаво для людей будь-якого віку. П'єса сама «Ревізор», написана Миколою Васильовичем Гоголем, я вважаю, що вона сама собою особлива, бо вже півтора століття лунає крилата фраза. Над ким сміємося? Театр шукає нові шляхи. Експериментальний формат, який все сміливіше оселяється на сцені Дніпровського академічного театру драми та комедії, може викликати у глядача насторогу. Але актори закликають відвідувати їхні роботи і любити героїв так, як люблять їх самі виконавці. Я її обожаю. Я ее люблю настолько, насколько можно любить, ну, собственного ребенка. Потому что для каждой актрисы, независимо от знака плюс-минус, образ – это его творение, это его кусок жизни. Как его не любить? «Ревізор» завершив 92-й театральний сезон, і після канікул творчий колектив обіцяє продовжити свої пошуки нових форм спілкування з глядачем. Це має дуже велике значення, тому що цією виставою ми, в принципі, так сказати, заявка на переформатування.